Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. І сьогодні у нас в гостях дуже цікавий гість. Це Грушевський Віталій, кандидат юридичних наук, народний депутат України 7-го скликання. Вітаю вас. Добрий день. І от перше таке питання. От дуже скоро відбудуться місцеві вибори. Вони відбудуться за нового законодавства. І от як ви вважаєте, як людина, яка обізнана у цих справах, що нас чекає як Україну і що нас чекає, яка от система відбору буде тих кандидатів з умови нового законодавства? Читав раз 5 новий закон, перечитував ще раз, знову перечитував і зробив висновок один. Що створені такі умови, щоб створити неможливість дійсно представникам від, скажімо, селища, міста, області стати на прозоро, безкорупційної складової представником інтересів. Попасти в місто, чи головою селищної ради бути, чи мером міста, чи в обласну раду. Такі надважкі конструкції. А саме головне, що в цьому законі закладена корупційна складова. Корупційна складова – це застава грошова. Це означає, що політична партія повинна десь зібрати якісь кошти. Потім виникає питання джерело походження цих коштів. І це створює, знову ж таки, прецедент тиску правлячої еліти чи правлячого режиму, на те, щоб не були, були тільки свої прогнозовані, які без всякого, скажімо, обговорень виконували рішення, які приймаються наверху. Як тому підтвердження, на сьогоднішній день без обговорення з обласними радами, без обговорення в Верховній Раді прийняти новий закон про адміністративну реформу. Тобто, якщо коротко говорити про закон про місцеві вибори, він повинен бути зрозумілий, прозорий, і щоб той, хто обирає собі місцеву владу, мали важелі впливу на своїх депутатів. Це одна складова, інша складова. Ті депутати, які отримують повноваження, вони повинні мати механізм реалізації своїх повноважень. А це є наповнення бюджету, тобто джерело наповнення бюджету. На сьогоднішній день на місцевий рівень повністю перекладено що? Забезпечення шкіл, лікарень, закладів освіти і так далі, і так далі. За рахунок чого вони утримуються? Вони за рахунок там, певних податків, да, податок на доходи фізичних осіб, податок на землю. І що складається в кожному місті? Да? В місцевому бюджеті не вистачає коштів. Вони що роблять? Йдуть прямим шляхом. Підвищують плату за землю. Тобто людина орендує землю під магазин або під якийсь виробничий об'єкт. І вони для того, щоб було наповнення бюджету, підвищують їм суму орендної плати. І складається ситуація, що людина не в змозі сплачувати таку орендну плату, а звідси виходить, або це банкрутиться підприємство, і люди залишаються без роботи, от, або виникає інша, уже корупційна складова. Певні домовленості, певні, допустим, там категорії розподілення то в центрі, то за містом, то десь там і звідти. Інше, наприклад, вони отримують кошти там, про розміщення чи автозаправочних станцій, чи інших об'єктів. Цих коштів не вистачає для функціонування місцевого рівня. Це одне питання. Інше питання. Новий закон вирішить проблеми місцевого самоврядування. А які сьогодні проблеми місцевого самоврядування? У нас сьогодні існує районна рада. У нас сьогодні існують об'єднані територіальні громади, у нас існують ще обласні ради, і при цьому у нас існує ще інститут районної адміністрації, інститут обласної адміністрації. І зараз ще будуть префекти. Ну, префекти – це можливість, знову ж таки, зміни в Конституції, о, це повинні робити. Тобто, підсумовуючи, цей закон про місцеві вибори нічого не вирішує.
для людей, які живуть у себе. У нас же ж як ми розмірковуємо? Вони там десь далеко, там в Києві, а ми тут собі будемо. Да? А механізм за рахунок чого? І при тому, наприклад, як для своєї політичної батьківщини Кіровоградщини, з 20 там більше районів залишається 4 райони. 4 райони. З 20 – 4. А це означає, що інфраструктура буде скорочуватись, лікарні скорочуватись, школи скорочуватись, тобто будуть створюватись умови, щоб люди залишали свої села і переїжджали в районні центри. З якою метою? Отримання землі, можливості без людей. Коли земля без людей, ти можеш її розпоряджатися як завгодно. І одним з їх видів шахрайства, знову ж це стосується і закону про місцеві вибори, прийнятий закон про землю. Тобто це шахрайська технологія, в чому вона полягає. На сьогоднішній день вся земля фактично розпайована, є частина державної землі. Власники земельного паю передають цю землю в оренду орендатору. На сьогоднішній день це вже великі корпорації, які поглинули маленьких фермерів, середніх фермерів. От. Термін складання угоди в середньому десь 15 років. І от 21 липня, 21 там, року, да, коли починає працювати механізм про продаж землі, допустим, той, хто живе на селі, йде до свого орендатора і каже: купи в мене землю, я хочу отримати кошти, це моя земля. А він відкриває угоду і каже: да, нема питань, через 15 років приходь. А що робити 15 років? А 15 років у тебе є орендна плата, ти отримуєш там ті копійки. Ну все, сиди мовчки. Я ж тобі плачу? Плачу. А хто повинен захищати інтереси, в тому числі на селі пайщиків і ті, хто вирішив для себе продовжувати ту українську традицію, тому що українець існує, поки існує українське село. Це місцева влада. А цей закон по місцевій владі, там, мажоритарна система, пропорційна система. Тобто ніхто не зрозуміє, кого обирати, як обирати, а просто прийде такий прейскурант, розподілення серед політичних партій, серед певних представників фінансово-олігархічних груп, і вони будуть представляти їх інтереси. Тому потрібно змінювати повністю систему депутатства місцевої влади. А чи можна це змінити, якщо не змінювати владу і не переписувати законодавство? Це неможливо змінити на місцевому рівні. От. Тому що це закони приймає в нас єдиний законодавчий орган, да? Це Верховна Рада. А Верховна Рада, вона орган, який, там нема дискусії ніякої. Все це таке картинка для суспільства. Все вирішується там певними групами осіб, а на сьогоднішній день все це вирішується людьми з-за кордону, які дають рознарядку, що потрібно, який потрібно закон прийняти, і все сприймається. Але якщо місцеві, скажімо так, фермери, називаємо так, місцеві еліти, які живуть серед мешканців і всі, не об'єднаються, не скажуть: ні, шановна центральна влада, давайте, навіть на сьогоднішній день може обласна рада написати листа до Офісу Президента, чи як Офісу Діда Мороза, да, там, чи Верховну Раду з своїми пропозиціями. Пропозиції повинні бути. Не потрібен такий величезний інститут депутатства. Повинен бути максимально прозоро. Як я це писав в своїй дисертації, говорити про це, да, можна говорити, і завтра про це вже заговорять, і воно не буде тією новиною, от, яка очікує людей через певний час. Місцева влада повинна мати те, що повноваження, воно ще повинно мати механізм реалізації цих повноважень. А це отримання бюджету не з центрального органу влади, а з місцевого, тому що засоби виробництва знаходяться на селі, чи в області, чи в районі.
А податки сплачуються там, де зареєстровано підприємство. Тому податок на прибуток повинен залишатися де? Там, де є засоби виробництва. І тоді органи місцевої влади, в них вже є механізм господарювання. І якщо говорити по кількості депутатів, та не повинна бути така кількість депутатів, повинно бути все чітко. Селищний голова обирається, і селищний голова за посадою повинен входити в районну раду. Механізм простий. Тобто, на селі є голова, районна рада, він входить в районну раду, є райони, вони обговорюють всі поточні справи. Голова району повинен обиратись прямим голосуванням, а не таємним голосуванням, як це завжди робиться під колимним шляхом. Друге, обласна рада повинна формуватись не додатково ще там. І той хоче бути, і ти, то і ще хтось хоче. Я розумію, всі хочуть бути депутатами. Але для чого? Обласна рада повинна формуватися з голів районних рад. Тобто вони сідають і обговорюють в обласній раді бюджети, як буде розвиватися певна територія, да? Які потрібно будувати школи, дороги, інше, інше. А для цього їм потрібно що? Створити механізм самодостатності. Я цю формулу обрахував, вона є. І от коли кожна область буде фінансово самодостатня, от тоді буде і абсолютно прозора робота місцевого рівня чиновників, називаємо так. А якщо так відбудеться, чи є ризик сепаратистських настроїв там конкретно, якщо вони будуть самодостатні повністю? Бо що такі сепаратистські настрої? Можливо, ну, можливо, якщо там є заводи, є певна там ресурсна база, а десь немає. Тобто, яким чином от ви будуть співіснувати? Я вам розповів частину механізму. Частина механізму, який буде працювати в Україні. Да? Ну, є така вірогідність, що він запрацює, тому що це вимоги часу. Тому що те, що у нас робилось з 91-го року, це ми йшли по інерції такої. Да? Ви там крадіть наверху, ми собі, нам теж дістанеться. Да? Там. От. А хто буде депутат? А Вася хай буде депутат. Да? Вася ж обіцяє ж нам там це. От. А Вася прийшов і Вася собі кармани набиває, своє оточення, тому що відповідальності нема. От. Повертаючись до вашого запитання, ну що таке сепаратизм? Сепаратизм, я вам наведу приклад. От, наприклад, коли піднімають питання федералізації. Федералізація – це я з наукової точки зору, як в цій справі вивчав різні види устрою державного в інших країнах світу, то для нас федералізація – це є крах і, як ви кажете, федералізація дійде до району, до села. От я наведу приклад зі своєї Кіровоградщини. Да? Є, наприклад, поселення одне, де вони історично живуть, вихідці з Брянщини, Старовіри, з Льонка. Там говорять тільки таким суржик українського, з льонківська мова. От. І є рядом Маловиска, де суто українське. Як федералізувати? Одні скажуть, ми хочемо, щоб у нас була тут тільки російська мова або там якісь, а ми хочемо. Це ні, цей механізм не працює. Ми так Богом створено було, що ми от зібрались на обладатній території. У нас все є, вода, надра, рельєф дозволяє як завгодно розвиватись. От. Нам що потрібно? Нам потрібно знайти механізм співіснування. Тобто ми, можна так і що некоректно, мабуть, порівняння. От раніше там шили, да, ковдру з різних клаптиків. Угу. От, в принципі, ми такі ж самі. Але що нас об'єднує? Люди на Західній Україні хочуть що? Заробляти, да, жити, мати справедливість в суді, мати справедливість місцевої, органів місцевої влади, судової влади, ну і так далі. Да? Так само на Сході. Теж хочуть жити, заробляти і насолоджуватись життям.
Тобто нас, об'єднуючи наш фактор, це співіснування комфортне, не заважаючи один одному, не вмішуючись в базові там якісь певні історичні моменти і інші моменти. Це певна формула, а ця формула, вона коротка. Для того, щоб от не було федералізації, є поняття складної унітарності. От наш шлях – це складна унітарність. В чому вона полягає? Складна унітарність полягає в такій простій формулі. Кожен мешканець області, кожен громадянин, да, повинен обирати собі той, хто рахує голоси, довіряє, да, щоб обрати повністю всі ці корупційні явища, і там від якої ти політичний, чи ти білий, чи ти красний, чи ти зелений, чи сіро-буромаліновий. Обирати тих, хто буде керувати, обирати тих, хто буде чинити правосуддя. І обирати, скажімо, рекомендувати, да? Тому що от голова районної ради повинен обиратись уже з пакетом команди. Хто буде займатися правоохоронною діяльністю, інше, інше. Повинні створюватися місцеві еліти, які от тут живуть рядом з тобою. І де суддя, якщо обраний в районному суді, то в нього вже не буде бажання йти брати хабаря. Тому що він знає, якщо йому люди довіряють, він виконує і судить, чинить правосуддя по совісті, по закону, все працює. А для того, щоб це працювало, повинен бути механізм невідворотності покарання. Повинен не існувати недоторканих. А у нас з 91-го року ці недоторкані помножились вже настільки, що вони для того, щоб утриматись в своїй недоторканості, вони створили нам такі умови, що ми один одного вже не переварюємо, ми ненавидимо по різним причинам. Хтось там полюбляє одного історичного персонажа, інший – іншого. Це спеціально створені, як от Шмигель недавно сказав, таку цікаву фразу, наші люди люблять жити в стресі. А настане час, коли Шмигель буде жити в стресі. І будуть жити в стресі ті, хто мають необмежені владні повноваження, але не несуть на сьогоднішній день відповідальності. А от, до речі, питання щодо стресу. Тобто, вибачте, так, підсумовуючи, тільки складна унітарність. Формула розроблена, науково доведена. Цей механізм, не потрібно нічого руйнувати, все вже зруйновано. Економічні відносини зруйновані, між обласні, да, кооперації, між державні відносини зруйновані. Гуманітарні відносини зруйновані, політичні відносини зруйновані. Нема що руйнувати. Зараз наступає час будівництва. А питання, хто буде будувати? Я думаю, що будуть будувати ті, кого ще, наприклад, нема на телеекранах, не виступають там в різних шоу. Тому що все це представники системи, яка сформована ще була з 91-го року. Яких функція яких? Захищати інтереси цієї адміністративно-олігархічної і номенклатурної, щоб безкарно грабувати. А от, до речі, інше тоді питання, якщо ми беремо за команду. Вони зараз представляють монобільшість. І зараз ми бачимо, що дуже складні будуть часи. Економіка, коронавірус, кредити МВФ, невигідні умови. Тобто ми бачимо, зараз буде дуже такий, ну, непростий 21-й рік. Якщо брати далі, то з кожним роком населення буде все менше подобатися і за команда, і президент. От як ви вважаєте, що чекає наших можновладців, які зараз опікуються народом України? І ми ж розуміємо, що життя народу України буде поступово ставати все гіршим. І це об'єктивний теж факт. І як ви вважаєте, що буде відбуватися з нашими цими самими елітами? От дивіться, у нас як створюються еліти, да? Самозванці вона не дана, командиром буду я. Якщо говорити природа створення цих еліт,
Вона штучно створена, вона не природньо створена. Ці еліти створилися в результаті перерозподілу всього, кому належало, вашим батькам, моїм батькам, дідам, всі, хто працювали, цього народного майна. Вони просто між собою перерозподілили. Ладно, перерозподілили. Це є теж в філософії, така, ти дуже гарно по цьому сказав Джон Стюарт Міль, що може існувати таке, що меншість може забрати у більшості основні засоби виробництва і перерозподіляти між собою спільний дохід від отримання, як держава отримає. Да? Але і більшість, якщо не вдоволена меншістю, може забрати. Що? І перерозподілити по соціальній справедливості. І питання соціальної справедливості – це є такий двигун розвитку суспільства. Тому що всі революції – не переворот. Всі революції, причина їх – це отримання соціальної справедливості. Те, що ми сьогодні бачимо, що механізми, які керування світові, які створилися з 45-го року, вони на сьогоднішній день не працюють. Чому? Тому що от ми бачимо у Франції жовті жилети. Ходить середній клас. Він працює зранку до ночі, а має тільки податки платить. Якщо жінка не працює, ти платиш податки за жінку, тому що вона не працює. Там довго не розбираються. О. Так само в Сполучених Штатах, якщо взяти таку, як вона себе вважає, надсвітова держава. От. Не працюють там механізми керування, які вони запроваджували, да, період холодної війни, період цей. Глобалізація провалилась. Це міф. І от ми, українці, ми завжди вважаємо, що ми в авангарді. А так сталося, що на сьогоднішній день ми не в авангарді. Ми пасем задніх. Шукати, хто винуватий, чому ми пасем задніх, так вони відомі. Вони відомі. Це всі ті, хто мав необмежені повноваження. З точки зору науки. Якщо найвищі пози має людина, і згідно своїх вона має повноваження, розпорядження, да, там, захотів їздити там, 20 автомобілів ескортом, літак, там, хочу ікру їм, хочу там ще там їм, хочу в морі купаюся, інше. Нема питань. Де відповідальність? А у нас в Конституції, коли пан Кучма, як архітектор олігархічної системи і вибрав шлях найкоротший збагачення, вони писали Конституцію не для народу, а під себе. Що хочу, ворочу, мені нічого за це нет. Тепер, що стосується команди так називаємої Z, да, це технологія. І це технологія не нова. В Радянському Союзі існувала така технологія, і ще навіть при царизмі, при Київській Русі існували хто? Скоморохи. Але їх було два види скоморохів. Скоморохи з народу, які несли революційні речі, висвітлювали, що поп краде, або поміщик погано відноситься до своїх тих, хто у нього працює. І все інше. Це скоморохи з народу, хваляємо честь. А є боярські скоморохи, які сидять, їдять. Ага, потрібно посмішити народ, переодягся. Ага, боярин каже, слухай, от той мені не подобається, давай його там, обісри. Все, обісрали. Оп, і завдання виконало. Тому така технологія існувала в тому числі при радянській владі. Були створені так називаємі коміки. Люди, які смішили, висвітлювали певні негативні моменти, і це працювало нормально. Да? Остап Вишня прекрасно писав смішинки, да? Висвітлювалися. Були такі, і так само там дуже відомий, на кого теж всі працювали, комік, да? Який там показував, як відноситься влада, да? Там, до простої людини. Це технологія. Тобто
міряється температура суспільства. От мені не подобається там чиновник, да? Я прийшов на концерт, подивився, як цього чиновника там в різних там комічних моментах показали. О, мені на душі приємно. А хто замовник всіх цих? Той, хто володіє основними засобами виробництва. Той, хто розподіляє наше спільне. Ну, ладно, розподіляйте до толку. Нам же ж багато не потрібно. Ми хочемо отримати роботу згідно свого фаху, отримавши за цю роботу що? Достойну оплату, планувати свій графік життя і насолоджуватись життям. Добре. Так от до команди Z. Це так, технологія. І це технологія, вона вже не робоча. Тобто технологія прихіде до владу, до влади, називаємо так, скоморохів різного гатунку, вона вже не працююча. Повинні отримувати владні повноваження люди, які говорять, відповідають за свої слова, які вболівають не на словах за долю України, да? А готові на свою самопожертву. На самопожертву до чого? Доносити прогресивні ідеї. Не спокуситись на манівці олігархічної системи, тому що вони теж переживають. Вони переживають, що він сьогодні не заробить мільйон, чи два, чи три. От, і йому ще більше, більше, більше. Хто їх може зупинити? Їх можуть зупинити тільки от, об'єднання лідерів під одною ідеологією розвитку України. Я більше хочу сказати, що у нас, слава Богу, так створюються умови, що у нас, ми, Україна, навіть пройдемо через однопартійність. Добре, а якщо... А команду З, що їх очікує? У нас в Україні як? Спочатку люблять, потім б'ють. Тобто, чим більше люблять, тим сильніше б'ють. І ми зараз будемо ще це бачити вже за командою, я так розумію, дуже скоро. Я не знаю, скоро чи не скоро. Я вважаю, що та технологія, яка була використана, це шахрайська технологія. В кримінальному законодавстві вона називається, кодекс називається розвід на довірі. Тобто, створений образ, очікуваний людьми, ми хочемо справедливості, ми хочемо той справедливості, щоб не стоять в цих судах, щоб вирішити свої питання. Ми хочемо, щоб в поліцію ти прийшов, написав заяву, і твого кривдника знайшли, його привели до відповідальності і так далі. Ми хочемо вирішення базових правових речей. Зрозуміло. І от якщо ми подивимося трошки і під іншим кутом це все, ми бачимо зараз нашу Конституцію. І туди записали, що ми прямуємо до ЄС. Європейського Союзу. Як ми пам'ятаємо, в Союзі ми вже були нещодавно. В 91-му році ми звідти вийшли. І от я так розумію, що якщо це записали до Конституції, що ми наш шлях до Євросоюзу, тобто незалежність України по теорії це шлях від одного Союзу, тобто радянського, до Європейського Союзу. Тобто де тут... логіка? Суверенітет, логіка, таке інше. Якщо от просто проаналізувати і брати чисто от по повноваженням, як відносилися тоді з центру, умовно з Брюсселя, якщо це брати Євросоюз, до там інших країн, і як от відносилася Москва до інших от республік, ну це об'єктивно буде гірший союз, аніж радянський, тому що ми бачимо, що у Франції і Німеччині все добре. А якщо ми беремо Болгарію, Румунію, таке інше, в них ну дуже не так добре, як там у Франції та Німеччині. Тобто ми йдемо до союзу, де гірші умови, що були у радянському. Це як зрозуміти? Якщо говорити про радянський союз, це було добровільне об'єднання. І Україна, до речі, при підписанні союзного договору, який відбувався в остаточному підтвердженні, це в 24-му році, да, там, 23-му, це Україна впливала, да, про певні речі, що повинно бути економічний суверенітет, ті чи інші. Тобто, йшов діалог.
Коли починають розповідати, Москва керувала, Москва там тим робила, ну підождіть, ну це як створений такий певний міф, що хтось кимось керує. Ні, були економічні зв'язки, тобто була одна ідеологія, ідеологія соціальної справедливості. Да. Перегиби пішли тоді, коли комуністична партія почала впливати на писала, скільки корова повинна давати молока. Тобто ідеологія почала давити над економікою. Виробництво заради виробництва, так далі, так далі, так далі. Але ми не повинні забувати, які хороші речі були в Радянському Союзі. Безкоштовна освіта, раз. Медицина. Людина, яка хотіла працювати в науці, да? Вона йшла в інститут, отримувала можливість своєї реалізації до певного щабля. Потім потрібно було бути частиною комуністичної партії. Да? А сьогодні що не так? А сьогодні, якщо ти не член партії, то ти не попадеш в Верховну Раду. Якщо ти не член партії чи іншого, якщо говорити по іншому, що таке Європейський Союз? Як він утворювався? Да? Це об'єднання, в першу чергу, було там певних країн, там Німеччини, Франції. От. Для чого це було? Тому що це як початок відновлення тих наслідків економічних, які вони отримали в результаті Другої світової війни. Якщо говорити, чи є в Євросоюзі з точки зору науки у цих членів країн, які входять до нього, да, суверенітет, він обмежений. Там нема. А чому, наприклад, Україна захотіла там бути в ЄС? Ми можемо захотіти бути в будь-якій країні. От. Це наше суверенне право. Але хто повинен вирішувати? Вирішувати повинен народ. У мене нема питань до проведення референдуму 91-го року. Нема питань. Да. В мене є питання, а на якій підставі Кравчук підписав Біловіжські угоди? Це зловживання службовим становищем. Це стаття. І повинно бути покарання. Друге. Ми були ядерною державою. Нема питань. На якій підставі якась кучка, яка просто з'явилася в той день і час, да, коли все це розповзалося, да, от, всі ці політично, економічно, на підставі чого було підписано Будапештський меморандум. Якщо б це було проведено через референдум, нема питань. А нас, людей простих, нас не сприймають як повноцінних членів суспільства. До нас почали ставитись як з точки зору використання. Використання в чому? Ага, піди проголосуй. Спочатку голосували, вірили, да, що обіцяє, так, набрехав. Потім уже ми не віримо. Що? Ми кажемо, та ти що то ж дай, ти що то ж зроби. І запустився корупційний механізм. Це один момент. Другий момент – Конституція. В Великобританії нема Конституції. І в Євросоюзі нема Конституції. Чому? Тому що не приймають там Нідерланди, скільки я пам'ятаю, чи один, не буду говорити зараз. Але проти. Нема Конституції Євросоюзу. І угоди, домовленості, і все інше. Але для чого це? Це для того, щоб керувати, там нема ринкової економіки, там фактично адміністративна економіка, розподіляють, хто що виробляє. Туди ж тут суверенітет. Другий момент. У мене питання, що ж таке? Ще я вам розкажу про Євросоюз. Другий момент, що стосується Євросоюзу. А хто вирішує все Євросоюзі? Німеччина? Франція? А тепер, ну мені вже там ряд країн закритий, в'їзди, да? От. Я продивляюсь інше, що на план ОСТ, який був прийнятий нацистською Німеччиною, використання, да, і є певний такий, один такий ідеолог Хаусхофер, соціальний дарвінізм, він сьогодні має інші форми. Тобто план ОСТ по Україні на сьогоднішній день дореалізовується. Євросоюзу потребує що?
продуктивні, невибагливі, роботящі, здорові люди. От Україна. Тому мотивація вступу в Євросоюз. Не зрозуміло. Я коли Порошенка запитував, а хто читав угоду про Євросоюз? Він сказав, тільки я. Тоді в мене запитання, коли повернеться Янукович. От, кожен повинен відповідати за свої дії. А ти читав її? А нащо ви, яке ви мали право підписувати якісь угоди, не питаючись думки людей? І оце нехтування думки людей, воно якраз і призвело до тих наслідків, які ми на сьогоднішній день маємо. Ми сьогодні маємо руїну. Ми маємо зруйновані відносини людські, політичні, економічні. І оця ось ненависть, яку штучно намагаються формувати, вона все рівно, їх плани не здійсняться. Все рівно ми знайдемо порозуміння. І я думаю, що той штучно створений олігархат, який сьогодні володіє основними засобами виробництва, прийдуть до тями, розуміючи, що гроші, які знаходяться там, в Євросоюзі чи в Сполучених Штатах, це гроші не їх. І в один момент, коли вони, скажімо, надоєлі, кнопочку нажимають і нема грошей. Якщо ці люди патріоти, то потрібно що? Сідати, спілкуватися. Коли цей конфлікт почався, я одразу говорив, що потрібно зробити? Потрібно зібрати всі фінансово-промислові групи, визначитись з ситуацією, яка трапилась. Да? От. Хорошо, хтось там втік, штани наклавши, от. Тоді сісти і обговорити, все, ми повинні вирішити нагальні питання. Да, у нас ситуація, закладений конфлікт був ще з 91-го року по Криму. От, і постійно правлячий режим, всі ці президенти використовували Крим як інструмент вирішення своїх власних питань з Росією. Да, постійно. То Крим база буде військова, то не буде база військова. Механізм, скажімо, в Криму, скажімо, щоб люди себе почували там економічно розвинутого, не було створено. Механізму проведення референдумів в тому числі не було створено, якийсь на сьогоднішній день. Це, до речі, окрема тема. Але якщо цю тему все ж таки зачіпати, от, якщо я не помиляюсь, а я точно не помиляюсь, тоді ще Російська Федерація платила кошти за те, що там у Криму знаходилася база у Севастополі. Якщо ми дивимося на те, що зараз відбувається в Україні, на Яворівському полігоні там постійно знаходяться іноземні військові, там фактично їх база, вони там тренуються, там бойова техніка, таке інше. Ми дивимось далі, ми бачимо Очаків, там ще одна військова база. За ці бази ніхто в Україні не платить. Чому так сталося? І от навіщо українцям наступати на одні ж ті самі граблі, як то кажуть у народі? Якщо подивилися, там була база, потім не стало території. Тут може бути така сама історія. Спочатку бази, а потім Україна буде менше становитися. От чому? Це вже, так скажемо, наслідки всього цього. Повертаючись до основного закону Конституції, якщо почитати преамбулу, там написано, від імені народу ми прийняли. Тобто, це основний закон. Мені розповідали, як ці є свідки, під яким тиском приймалася Конституція 96-го року. О, це окрема тема зловживання службовим становищем певними особами. Любі союзи, розміщення баз і все інше, все повинно проходити через референдум. Тобто, будь-які військові союзи, політичні, економічні союзи, референдум народ повинен вирішувати. Не менший стає там 40% чи 35%. Ми вже приходимо до того, що ми повинні
мати уже самосвій самозахист. Тому що ми обираємо цю владу. Ми обираємо людей, які представляють наші інтереси. Тому потрібно відноситись до цього дуже виважено. І Конституцію України, от те, що там вони приймали, ЄС, чи на Луну поїхати, чи на Марс поїхати. Саме головне, що всі ще в цій Конституції існує стаття 5. Єдиним джерелом влади є народ. Тому в нас ще зовсім час не втрачений. Тепер, повертаючись до цих баз, там все інше, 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 ніхто у нас не запитував. І от якраз в цьому ж і є роль місцевих органів влади. А запитували органи місцевої влади, що там будуть розміщуватись чи лабораторії, чи розміщуватись якийсь військовий контингент, чи хтось буде там прилітати, чи улітати. До речі, так, да, цікаве питання. Але от якщо от йти далі, от з вашої точки зору, 5-10 хвилин до кінця ефіру, як змінювалася система впливу на українське суспільство, от з вашої точки зору, от за ці роки? І яка роль вулиці у цих системах впливу, системах контролю? Система контролю суспільства, вона проста, описана всіми філософами давно. Але я так сформулювати її по Україні, що от нам? Нам спочатку силили зневіру, кого не обирає, все рівно ми все вирішуємо. Друге, зневіра до чого приводить? До бідності. Ну, тому що ми віримо, да? От, людина, а людина робиться навпаки. У нас кожна влада гірше попередня. От. А ще у нас самий страшний елемент, в чому він полягає? Задіяна саме величезна технологія – це кров. Кров в нашому громадянському суспільстві. Всі розмови про те, що російські війська, агресія і все інше, це від лукавого, це брехня. Чому воно полягає? Якщо в нас існує російська агресія, в нас існують російські вторгнення, що повинна робити держава, державні органи? Переходити в стан війни і що, захищати свою землю? Хорошо, там розповідали, що там інвестиції не прийдуть, те не прийде, п'ятий не прийде. Але людей штовхнули. Кого штовхнули? Слов'ян слов'янами. Це організоване вбивство представників українського народу. З обох боків. І більше того, якщо б прийшли, думаю, чи політичну батьківщину, чи на батьківщину, там, де я виріс, чи там це, я б так само взяв би зброю і захищав любого, захищався від того, хто приходив би до мене і розповідав мені, як мені жити, які мені книжки читати і кого любити. О, цей момент. Технологія. Технологія полягає в тому, щоб зберігати з 91-го року монополію, от, монополію олігархічної номенклатурної системи на всі сфери життя. Економічну, політичну, гуманітарну. Вони не можуть на сьогоднішній день весь цей олігархат і вся ця номенклатура, вони не мислять прогресивно. Вони от на сьогоднішній день задіяли вже останній механізм. Да, поставили свого вирощеного, штучного, як він себе позиціонує, я слуга. Ну, якщо б він вчився, а не в бані розважав за столом, так скажімо, людей, які платили кошти, то він би зрозумів, що слуга – це ознака не демократичного суспільства. А демократичне суспільство – це моя свобода, закінчується там, де починається ваша свобода. А не порушуємо ми її, тому що є невідворотність покарання за злочини. Вулиця – це теж технології. Те, що ми сьогоднішній день бачимо, це простих людей знову штовхнули лбами. Матриця управління одна та ж сама. І мотивація їх управління в тому. Але я радий, що? Чому я радий? Що наступає прозріння в нашому суспільстві. Да, скоро почнуться певні процеси, які повинні люди відчувати. І це процеси не руйнації, а будівництва. У нас є шанс в Україні закласти правовий фундамент побудови народної України,
де кожен знайде свою можливість реалізації, де кожен буде насолоджуватись тим, що в нього гарний город, що в нього є можливість отримати безвідсотковий кредит на придбання машини, що в нього буде стимул розвитку, що в нього буде бажання навпаки ділитися, а не забирати. Це величезна робота. І сьогоднішні, так, я не можу їх назвати елітами, тому що еліта, вона повинна формуватись з людей, а не штучно створення. Воно зруйнується. Все, ми підійшли до Рубікону. У нас два шляхи. Або ми підемо будувати і отримувати суверенітет і незалежність народної України, справедливої, або ми перетворимось із держави на територію, яка належить приватним особам, під контролем приватних армій. І на моїй рідній Кіровоградщині, Запоріжчині, Львівщині, там скрізь, да, там, от, там будуть працювати транснаціональні компанії, завдання яких їх люди не цікавлять. Їх цікавить шмат землі. Вони будуть засаджувати кукурудзу іншими. Для чого? Для того, щоб продавати Китаю. Собівартість долар, продажа 100 доларів. Запитання, а де ми? І говорити про свою мудрість, ми такі мудрі, що аж дурні. Ми повинні завершити всі чвари. Ми повинні перестати з'ясовувати стосунки, хто там синій, хто білий, хто це. Прийде час, і він скоро прийде, коли прийдуть об'єднані лідери з людьми. Я скажу, брати за брехливий язик Зеленського, тому що він зрадив інтереси і сподівання людей, обман. Це коли ти купив білет, да, і думаєш, ну все, ти вже все, отримаєш, да? А ти відкрив, а там дуля. Він напише заяву, ну, добровільно. Час нашої програми вичерпаний. Дякую, що ви завітали до нас у студію. У нас в програмі був Рушевський Віталій, кандидат юридичних наук, народний депутат України 7-го скликання. Це була програма «Без протоколу». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!